Tu напрошується і сякий вопрос. Недавно були опубліковані результати опитування фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення Інституту Центральноєвропейської стратегії у рамках спецпроекту «Reopen Закарпаття», проведеного з 22 жовтня по 12 листопада. Русини Закарпаття, видя політичні аномалії на заході України, як оцінюють такі реопени Закарпаття із їх тенденційними опитуваннями. З 22 жовтня по 12 листопада у Закарпатті знову налетіла така хмара Reopen 2. Прийшли знову реопенці учити Закарпаття, як жити, планувати нам завтра, і не звідуючись особливо нас. Але ми кажемо, проводіть, говоріть. Однак нас, русинів многих, дуже обурило то, що почали проводити в Закарпатті тенденційне опитування. Наприклад, ви згодні мати двойне громадянство із державами? Якщо би хтось із жителів Закарпаття сказав «да», завтра СБУ відкриває головне діло за те, що хтось хоче мати двойне громадянство, наприклад, із другу державу, наприклад, Росію. Це провокація. Тоді вони написали, мов, крім Росії, все одно в Україні поки друге громадянство заборонено. Почому хтось має чужий у нашій середі в Закарпаттю проводити такий провокаційний опит? Опитування могли давно і прокуратурі опротестувати. От які претензії наші до того опитування. Наприклад, вони подали таку таблицю, що, мов, 20% за двойное, 20% проти, а от 41%, вдумайтеся, українців Закарпаття, це мається в виду русини, жителі Закарпаття, проти того, щоб помагала Угорщина держава мадярам, живущим у Закарпатті. 41% рахують, що це може призвести до анексії і до окупації. І знову провокація. Хто дозволив нашому народі сіяти такі думки? Мадяри не збираються нападати. Мадяри не збираються робити анексію. Не збираються окупувати Закарпаття. Почому якась група політиків так ніч не мають робити лише одно? Нас займуть мадяри, нас займуть руські, нас займуть румуни. Но якщо ви не маєте точних даних насчет мадярів, зачем реопенці прийшли і нас тролити жителів Закарпаття? Ми наоборот, русини, увірені, що коли із Закарпаття 600 тисяч русинів винуждені піти на заробітки, то це виясняється, що влада видавила наших людей, щоб пішли робити за границю, а там на низькооплачуваних роботах здоров'я тратити. А хто вдома? А вдома залишилися жони, діти, нездорова ситуація. А мадяри увиділи, що роботи мадяри у Закарпаттю не мають, біднота української держави перейшла всі заплановані наші межі. Хто думав, що недавно ще благополучна держава вдруг стане бідна, майбідна в Європі? І от бідні в державі своїм мадярам Угорщина виділяє інструменти, зерно, або якісь другі продукти, або якісь другі товари, або фінанси для організації шкіл, університету. І мадяри нікуди не йдуть. Вони живуть вдома, вони собі сіють овочі, фрукти, пшеницю і виносять на базар нам, жителям Закарпаття. І ми можемо похвалити лише діло, що частина
жителів Закарпаття не мусить йти на заробітки. Почому не подумали про це реопенці, куди прийшли з Києва сюди учити наших людей уже другий раз? Причому можеш їх критикувати, указувати на їх неготовність рішати питання Закарпаття, не ганьбляться, як монголо-татари. І ще й, може, третій раз хочуть йти сюди. Ну так і нічого нам толкового не предложили, кроме провокацій і тенденційних опитувань. Ми, по великому рахунку, ці опитування відкидаємо як тенденційні і брехливі. Маємо право, бо у нас другі дані. Ми знаємо, що більшість Закарпаття людей люблять нашу державу, Україну і суть добрими громадянами. Но одноразово і уваженням відносяться до сусідніх держав – Румунії, Мадярщини, Словакії і Польщі. А тому нас не треба тролити, що, мов, завтра буде анексія. Не буде. Ми віримо, що мадяри не допустяться до того, однак в любі часи, якщо захотять допомагати своїм людям, ну чого би не помогли. Тим більше, що українці, які живуть у мадярах, получають державну поміч. Ну, мадяри не кажуть, що українці хочуть анексувати часть Мадярщини. В общем, реопенці, ідіть учити матеріальну частину. І без підготовки не йдіть до нас. Бо окрім пару виступів таких довольно таких конструктивних, актуальних, все остальное лише говорільня і різати бюджет. Ну що ж, ми кажемо, русини були мудрі, остаються мудрі, віримо і в будущому будуть мудрі, котрі здатні жити з усіма мирно, в чому наша сила і дуже цінність для нашої держави. І в чому то й лукавство учасників Реопен Закарпаття, і це очевидна їх маніпуляція результатами опитування. Повторимося, реопенці навалилися на Закарпаття як ніякі непрошені гості, і котрі своїми питаннями тенденційними настроїли часть людей наших на підозру до мадярів. Від чому опасність клевети? Коли поклевещуть на когось, то та клевета є несправедлива. Однак люди починають до того чоловіка відноситися з недовірою. Почому ми кажемо, що хто до нас приходить, так согласуйте з нами питання. Почому ви самі рішаєте, що тут кажуть так, а що ні? Ми віримо, що кращі люди аномалії реопенців і справлять. А як реально думають жителі Закарпаття відносно Мадярщини? Ми вже вспоминали, на думку мирних і мудрих жителів Закарпаття, в основному 800 тисяч русинов, думаю, що велике благо, що Мадярщина, Угорщина, шкодуючи своїх людей, мадярської національності, допомагає їм і навіть купують їм інструменти, трактори, сімена. І я думаю, що це дуже добре і для загалом держави Україна. 13-й вопрос. Є в інтернеті статистика того, що на Галичині люди, сотні тисяч людей галичан працюють в Росії, а сотні тисяч, котрі залишилися вдома, коли сідають за комп'ютер, то більшість з них пишуть на російській мові, а під 100 тисяч галичан, як пише преса, ну, тут треба узнавати, наскільки то справедливо, нібито мають навіть російські паспорти, 600 тисяч паспортів карта поляка і коло 100 тисяч, ну, кажу, треба це повірити, що пише в інтернет, 100 тисяч російських паспортів. Чому на цю тему журналісти із Львівської і Ровенської обласних рад
не піднімали питання. Зато йдуть в Закарпаття нас учити. Дійсно, є така статистика, якщо казати у відповідь, що люди на Галичині дійсно сідають за комп'ютер і пишуть по-російськи. А під 100 тисяч галичан, якщо вірно, що крім почти 1 мільйон або 500 тисяч, дві різні цитати, мають паспорта польські, карта поляка, а 100 тисяч руські паспорта, то, Господи, та куди нам іти? Що нас чекає з такими даними? Я думаю, на таку би тему могли й поговорити депутати Львівської і Ровенської обласних рад. Закарпатська обласна рада воістину показала за всі 30 років високу степінь вірності своєму народу в Закарпатті, принципам демократії і служіння народу, а це значить, що на голову вища Закарпатська обласна рада від Львівської і Ровенської.